вершки, кефір, ряженка, йогурт та сметана – усе це називають кисломолочними продуктами, які псуються ще швидше, ніж звичайне молоко, але і є набагато кориснішими. А як вибрати якісні, безпечні та, головне, смачні, розповім сьогодні в програмі «Як це працює». Назва «кисломолочні продукти» пов'язана з тим, що в молоко додають культури молочних бактерій, які розщеплюють молочний цукор і перетворюють частину лактози на молочну кислоту та інші речовини. Залежно від типу молочнокислих бактерій, терміну та способу бродіння, продукти отримують характерний кислуватий смак та аромат. До переваг кисломолочних продуктів відносять підвищену засвоюваність, а також насиченість мінералами, пробіотиками та вітамінами. Але у такої продукції досить таки короткий термін зберігання, що зумовлює особливу увагу продавців до оновлення продуктів щоденного. А окрім того, це і перевірки перед тим, як подібні товари потрапляють на полиці магазинів. Тож перше та найголовніше правило – ретельно перевіряти термін придатності та дату виготовлення кисломолочної продукції. Якщо на упаковці завтрашній день вказаний як кінцевий для споживання, то ви повинні бути впевнені, що цей продукт ви будете споживати сьогодні, а не залишати на потім. Друге, на що потрібно звертати увагу – температурний режим зберігання. Для кисломолочної продукції він повинен бути на рівні 4 градусів за Цельсієм. Якщо помітили, що температура набагато вища, купувати продукцію не варто. Так часто трапляється на ринках, де складно підтримувати потрібний мікроклімат. Але за підвищеної температури сметана, йогурт, кефір чи ряженка можуть продовжувати бродіння, що ще скорочує і так нетривалий термін зберігання. Обов'язково звертайте увагу і на пакування. Воно повинно бути щільним і цілим. Якщо помітили будь-яке здуття, це може свідчити, що всередині продукт вже почав псуватися. Краще такий відкладіть. Але далі про задоволення і користь від кисломолочних продуктів, адже саме за це ми їх і любимо. Кефір – це унікальний ферментований напій, виготовлений із коров'ячого, козячого або ж овечого молока. Його особливість у заквасті – кефірному грибку, в якому уживається багато мікроорганізмів. Це і молочнокислі стрептококи, оцтовокислі бактерії, а також дріжджі. Одні бактерії створюють молочну кислоту, інші – ароматичні речовини. А дріжджі з'їдають частину молочного цукру і переробляють його в етиловий спирт, що утворює вуглекислий газ, який і надає кефіру характерний освіжаючий смак. Кефір також містить основні вітаміни, мінерали, амінокислоти та ферменти, зокрема фосфор, магній, кальцій та вітаміни В2, В12, Д та А. Ряженка – традиційний український молочний продукт, який можна знайти на полицях чи не кожного магазину. Її готують із топленого молока, а жирність стартує від 2,5%. Для бродіння ряженки використовують мезофільні молочнокислі бактерії, а до кінцевого продукту можуть додавати різні фруктові та ягідні інгредієнти. Без сумніву, перевага ряженки – це високий вміст кальцію та фосфору. Одна склянка продукту забезпечує майже 25% добової норми кальцію і 20% добової норми фосфору, які легко засвоюються в організмі. А ось регулярне споживання ряженки взагалі нормалізує роботу нирок та навіть артеріальний тиск. Також це чудова заміна штучним ферментам, адже ряженка містить бактерії, які допомагають розщеплювати їжу та покращують її засвоєння. Йогурт – це джерело кальцію, вітамінів В2, В6 та В12. Та при регулярному споживанні користь ви отримаєте не лише від цього продукту. Адже якщо споживати йогурт, наприклад, із фруктами, то вони засвоюються краще. Зміцнює йогурт і нашу імунну систему, адже контролює баланс шкідливих бактерій у нашому шлунку, а в жінок так взагалі допомагає боротися із вагінальними інфекціями. Але любимо ми йогурт за простий, ніжно-молочний смак. І, до речі, краще його споживати простим, без жодних добавок. Сметану ж у давнину виготовляли шляхом збирання вершків з поверхні молока, яке скисло, а потім давали скиснути і їм. Сьогодні ж процес виготовлення відбувається за допомогою сепарації. Цей метод допомагає відділити з молока високожирні вершки, у які потім додають спеціальні бактерії, які їх сквашують і роблять кислими.
Жирність сметани може змінюватися від 10 до 58%, однак у магазинах найчастіше зустрічається від 10 до 35%. А ось знежирений варіант продукту не більше, ніж маркетинговий хід та дієтологічний міф. Усе, що має вміст жиру менше 10%, уже не сметана, а сметанковий продукт. Корисна вона і вітамінами А, Е, С, групи Б та кальцієм. Сметана допомагає зміцнити кістки, сприяє нашому травленню, адже поліпшує мікрофлору і запобігає атеросклерозу. Окрім того, сметана і поліпшує наш гормональний баланс, адже у чоловіків підвищує рівень тестостерону, а у жінок – естрогену. Тож її цілком можна вважати своєрідним афродизіаком. Втім, зловживати сметаною не варто, адже це може викликати зайву вагу. Вершки, як кисломолочний продукт, теж подібні до сметани, лише без спеціальних бактерій. По суті, це просто жирний шар молока, який на виробництві отримують завдяки центрифугам під назвою сепаратори. А вам бажаю отримувати тільки користь від кисломолочних продуктів. Лише не забувайте про ретельний їх вибір. Якщо ж маєте ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!